Отже, друзі, сьогодні відбулася надзвичайно цікава зустріч засновників компанії PetCube з аудиторією. Ми почули багато цікавого про побудову глобального бізнесу з України, власне. І для тих, хто з якихось причин сьогодні не зміг прийти, ексклюзивно для глядачів Brain TV, ми зараз спробуємо підбити коротенько підсумки найважливіших меседжів, які ми сьогодні почули. Отже, давайте познайомимося. Це Ярослав, Сашко і Андрій. Ми вас вітаємо в Україні. До речі, чи давно ви були в Україні? Коли приїхали? І надовго. Я приїхав не так давно. Цікавий факт той, що ми порахували, що в чотирьох одночасно ми були в Україні в останні 4 роки тому. Не в чотирьох, в трьох. Там. А так виходить, що я більшість свого часу проводжу в Сполучених Штатах. Саша половину часу, напевно, проводить в Китаї, решту в Києві і в Сполучених Штатах. Андрій десь 50/50 Київ-Сан-Франциско. По-перше, що я особливо для себе сьогодні важливого почула, це взагалі про фундаментальну роль ідей та місії в побудові бізнесу. Як визначити взагалі, чи можливо визначити потенціал самої ідеї, от як вона тільки щойно з'явилася? І чи відразу ви зрозуміли, що ваша місія може бути глобальною? Саша, як ти визначив потенціал ідеї? Потенціал ідеї? Дуже-дуже гарне питання. Я думаю, що коли ми подивилися на взагалі весь ринок домашніх тварин за останні десятки років, ми побачили, що там не було багато змін, там не було багато продуктів, які випускалися компаніями, багато інновацій. А вони взагалі були? Так, були. Один з продуктів, який був попередником PetCube, це спеціальний такий ошійник для тварин, який робить так, щоб цуценя чи собака не гавкала. Завдяки... Не той, який ми зробили. Да, це продукти, які були створені, і ми зрозуміли. І це, чесно кажучи, був перший продукт, чи перша спроба вирішити проблему з цим ошійником. Але добре, що вона закінчилася камерою з лазером, який ми назвали потім згодом PetCube-ом. Да, це був нашийник, який бив тварин струмом. Це трошки негуманно. Це зовсім негуманно, Саш це побачив і так придумав PetCube. А ви відразу повірили в цю ідею? Оценить потенциал идеи практически невозможно, пока какое-то время не потратите на то, чтобы, собственно, и заняться. Но важно понимать то, что миссия, да, и вот та идея, которая стоит за этим, это то, что позволяет, в принципе, заниматься это долгое время. Это инвестиция в то, что эта компания проживет энное количество лет и довольно успешно. Это то, что заставляет тебя вставать утром и идти в этот ад, который постоянно происходит с нами, как с обыкновенными молодыми предпринимателями. Это постоянно довольно сложно. Робити життя котів і собак кращим. Це дуже важливо, надзвичайно. Для їх власників. А думка про глобальність взагалі, коли вона виникла? Я думаю, досить рано вона виникла з того, що якщо ти дійсно хочеш побудувати сильну технологічну компанію, тобі потрібні абсолютно найсильніші кадри. А найсильніших кадрів цікавить робота в найбільших, найпотужніших компаніях, які найшвидше розвиваються. Ця динаміка фактично заставляє кожну компанію технологічно будувати собі, ставити високі амбітні цілі, будувати шлях до їхнього досягнення. Тому нам з перших днів було зрозуміло, що у нас будуть офіси в Сан-Франциско, що ми будемо старатися найняти найкращих спеціалістів, що ми будемо старатися зробити революцію в сфері товарів для домашніх тварин і зробити так, щоб всі власники домашніх тварин у світі використовували наші продукти. А, до речі, чи пожвавився з тих пір сам ринок товарів для домашніх тварин? О, безумовно. Наскільки? І чи відчуваєте ви якісь більші конкурентні ризики наразі? Чи є у вас гідні конкуренти? Так, з моменту того, як ми перше заявили про PetCube, з'явилися десятки компаній, які роблять щось подібне. Cleverpet gradually teaches her to interact in more interesting ways. Meet Buddy.
Buddy is a fully integrated LED dog collar. На даний момент ми є абсолютним лідером ринку. Тобто ми за об'ємом продаж, напевно, більше, ніж всі інші камери для домашніх тварин разом взяті. Там кілька десятків їх, напевно. Я сподіваюся, що ми такими і залишимось. Крім того, у нас багато цікавих інших продуктів попереду. Маючи офіси наразі в США, в Україні та Китаї, наскільки складно курувати проєктну роботу, командну роботу? Скільки ви на це витрачаєте власних зусиль? Дуже складно, але можливо. Мій, наприклад, рік поділений на 3 частини. Я третю частину року провожу в Китаї, коли в нас найважчий період – це запуск виробництва чи нового продукту, масового виробництва. Другу частину в Києві з нашою командою розробки і третю в Сполучених Штатах, там, в Штатах, там, де у нас маркетинг і сейлз. Важко менеджити три часові пояси, тому що вони, ну, буквально ти працюєш 24 години на добу. Ти засинаєш. Коли в тебе день, десь ніч. І навпаки. Да, але мене навпаки це надихає, тому що я знаю, що, наприклад, коли в нас розробники в Києві встигли щось там розробити якусь нову річ чи виправити щось, і це відправляється в Китай. І коли розробники в Києві лягають спати, Китай прокинається і починає втілювати це в життя. І це такий механізм, який обертається цілий рік. Нужно ще замітити, що ми живемо в саме лучшее время для того, щоб займатися такого роду бізнесами. І якщо це вопрос привички там говорити з утра по скайпу або поздно вечером, то нужно дати должное тим технологіям, з помощью которых ми це делаем. То есть мир действительно очень плоский, и все эти коммуникации происходят довольно безбольно, безболезненно, потому что у нас есть средства для этого. Все це можливо наразі. Не можу не запитати, думаю, нашим глядачам теж буде дуже цікаво. Розкажіть про своє життя в Штатах. Як воно проходить? От свій типовий робочий день. Я думаю, що однаково цікаво слухати про наше життя в Штатах, в Києві або в Китаї. Ну, напевно, найбільше часу в Штатах я проводжу. Моє життя – це робота. Переважна більшість мого життя – це робота. Я працюю в середньому годин 90 на тиждень. Я прокидаюсь, там, на 8-9, у мене починаються дзвінки, там, 3-4 години дзвінків, якось вибирання на роботу, я потрапляю до офісу в Сан-Франциско, там працюю, обідаю, можливо, кілька зустрічей в місті, одна, скоріше, зовнішня якась, можливо, кілька внутрішніх, ще кілька годин спокійної роботи, потім назад додому, вечеря, ще кілька годин роботи, ще кілька дзвінків з Києвом, там перша година ночі можна спати. Субота, як правило, якась робота з кафе чи ще звідкись. В суботу також зустрічаюся з різними українськими підприємцями, які, можливо, потрібні якісь поради чи ще щось. І в неділю трохи більше часу на власні справи. І ввечері в неділю якась підготовка до наступного тижня теж по роботі. Так виглядає життя, тобто це 95% життя проходить в моніторі мого ноутбуку. Не знаю, вас. Можливо, хотіли б додати щось. По-іншому виглядає життя. Про Китай, наприклад. В Китаї є така дуже цікава традиція, яку я взяв відтуди, намагаюся імплементувати всюди, де я знаходжуся. Це китайці, вони сплять десь після обіду на півгодинку чи годинку. Тобто в офісі ви можете побачити кроваті, чи там, я не знаю, вони розкладаються розкладушки і сплять. І це настільки мене вразило спочатку, а потім я подумав, чому б не спробувати. І насправді, коли в тебе ось такий графік, коли ти не можеш нормально поспати ніч, і коли ти там прокинаєшся дуже рано, то сон на півгодини чи годину в день, він дуже, дуже добре працює. І колись навіть я в наш офіс в Сан-Франциско приніс надувну кровать, поклав її там на горище, і коли мені дуже хотілося днем спати, я йшов туди і спав. Ви, напевно, багато дуже чули протягом шляху свого побудови компанії під час акселераційних програм, інкубаційних, різноманітних порад.
які поради вам дійсно знадобилися, які дійсно були корисними і які ви хотіли б передати далі? Я знаю, в мене є дуже улюблена порада, я колись її почув. Колись в Y-Combinator я намагався питати у фаундерів стартапів, що ж зробило їх успішними, що привело до успіху. І я не пам'ятаю, хто з фаундерів точно, але він сказав, він дав таку пораду. Він казав, ми довго працювали, а потім нам пощастило. А потім нам просто пощастило, він так це сказав. Я думаю, це найважливіше правило, тому що не існує якогось секрету успіху, як це зробити. Да? Ваш шлях, він унікальний. Для когось це працює, для когось ні. Але що дійсно треба робити, це довго працювати. Мої поради – це мати великі амбіції, довго сфокусовано думати над ідеєю того бізнесу, яким ви збираєтесь зайнятися, але потім повністю їй віддаватися і не вагатися, відкинути будь-який страх і внутрішні сумніви, багато працювати, безумовно, мати класних, сильних партнерів, яким ви дуже сильно довіряєте. Без партнерів надзвичайно складно, майже неможливо побудувати бізнес. І не думати, що ви найрозумніші. Я думаю, дуже важливо мати повну частку скромності і такої поваги до Всесвіту і любові до інших людей, до всього, що вас оточує. Не боятися просити поради. Я думаю, це все дуже важливі речі. Так же, як нужно очень много работать, нужно также сильно верить в то, что ты делаешь. Потому что если не будет этой веры, то на самом деле рано или поздно человек может сломаться. И точка. Трошки про освіту поговоримо, про сучасну. Не всі з вас, ми сьогодні теж почули про це, мають технічну освіту. Якими компетенціями, якими знаннями на сьогоднішній день має володіти підприємець, який хоче розпочати свою справу, зокрема в Україні, ну і вже, якщо її виводити на глобальний рівень, то теж, який рівень знань тут має бути? Чому потрібно вчитися? Тому що не завжди школа, не завжди вуз, він дає необхідну освіту і необхідний рівень знань. Як виходити з цієї ситуації? Мені здається, треба просто виробляти в собі хороший смак, а хороший смак виробляється тим, що ви дивитесь на багато прикладів різних речей. І що б вас не цікавило, чи це технічні науки, чи це гуманітарні науки, чи економічні науки, ви просто дивитесь, окей, журналістика, чи можу я писати так, як пишуть журналісти в New Yorker або в Washington Post? Що би мені це вартувало так навчитися? Чи навчать мене зараз в цьому вузі, де я ще не відходив один семестр? Або там дизайн, хто найкрутіше малює, або хто робить найкрутіші об'єкти, або програмування, чи можу я порівняти свій код з кодом ось цього чоловіка, який там написав мову програмування C, і чого я можу навчитися? І завдяки тому, що у нас є інтернет, і ми можемо дуже швидко отримувати доступ до найкрутіших речей, які створені в будь-якій сфері, зараз це досить просто. І важливо просто не закриватися в цій якійсь своїй шкарлупці свого оточення, а шукати, що є найкрутішим у світі в тій сфері, яка мене цікавить. І відповідаючи на ваше питання, які знання потрібні, потрібні якісні знання світового рівня. І не так має значення, чи це будуть технічні, чи це будуть гуманітарні, чи це будуть будь-які інші знання. Як на мене, маючи освітню базу будь-якого рівня, ви можете стати класним підприємцем. Багато класичних підприємців не закінчували університети, той же Стів Джобс або Марк Цукерберг. Тому самоосвіта – це велика сила, але для цього має бути допитливість і така жага знань. І от як цю штуку в собі виховати, я не знаю, на жаль. Так, я хотів би наголосити, мабуть, на ось цій жагіди знань та такому навику швидкості поглинання знань. Це дуже важливо для підприємців, тому що коли ти починаєш свій бізнес, є багато галузей, які тобі треба опанувати за дуже короткий час. І для того, щоб це зробити, треба розуміти, як це зробити.
Але в мене теж немає. Я шукаю відповідь на питання, як вчитися краще, як запихувати знання в себе швидше. А ви навчаєтесь? От, можливо, проходите якісь додаткові онлайн-курси? Дві речі, які я от зараз для себе виніс. Перше – це знаходити у будь-якій галузі, яку ти намагаєшся опанувати, знаходити найфундаментальніше знання. Знаходити книгу, яка описує все з таких базових принципів. І далі звідти вже рости. І друга річ – це швидше за книгу можна здобути знання з людей, менторів, які вже їм вже мають ці знання. Та здесь на самом деле все сказано, просто можно наслоить третий слой на масляное масло и сказать, что прежде всего нужно учиться учиться. Потому что не у всех есть точное понимание, как овладевать новыми знаниями, что они для них дают, как системно относиться к этому процессу. И, конечно же, здоровое любопытство, потому что человек должен быть пытливым, его ум должен быть подвижным, эластичным, ему должно быть натурально интересно, как устроен мир. И еще во всем этом может быть небольшая порция недовольства. Это когда тебя что-то не устраивает в том, что происходит сейчас, в том, как что-то устроено, в том, как что-то работает. И вот этот дискомфорт, вот эта чесотка, она как раз приводит к тому, что рождаются какие-то хорошие решения, которые могут изменить положение вещей. И английская мова, вы тоже про це сьогодні зазначили. Yes. Bottom of my heart. Якщо не PetCube, що вам цікаво? Це ще знаю, що я скажу. Нас віддали мікрофон. Я вважаю, що я чимало насправді думав про те, взагалі, чим варто займатися в цьому житті і так далі, ще до PetCube. І я дійшов якось до такого висновку, що сфера, яка має найбільшу віддачу на одиницю докладних зусиль, це освіта. А якщо ти покращуєш освіту, то ти покращуєш багато, ну, фактично всі інші сфери людської діяльності. І освіту, навчання – це більш широке поняття. І мені особисто хотілося б зайнятися навчанням, а якби, якщо мені випаде нагода зробити ще якийсь бізнес. Мені, наскільки важливо, чим саме, мені просто подобається створювати нові бізнеси, нові речі, нові продукти. І так, я не маю чогось якогось конкретної там галузі, в якої я хочу це створити. Тобто зараз в межах PetCube? Так. Так, Андрій? Я підтримую Сашу в тому плані, що акт созидання, акт креації – это типа очень мощное, совершенно непередаваемое чувство, которое хочется повторять снова и снова, и хочется делать новые и новые вещи. Но для меня, в частности, еще интересное искусство, современное искусство, и те вещи, которые можно с ним делать, как можно его капитализировать, что можно с ним делать нового в современную технологическую эпоху. Не было спокуса продать PetCube? Не было. Николи? Ні. Навіть думки. Ні капельки.